Друзі, вітаю, це Андрій Дрозда. Сьогодні ми з вами оглядаємо карту бойових дій. Ситуацію на полі бою станом на 1 жовтня, на вівторок в Україні. У Вовчанську Збройні сили України розгромили десант росіян, який їхав битися за агрегатний завод. Буквально в одному бою росіяни втратили сотню своїх десантників-штурмовиків. Абсолютний розгром ворога. Сьогодні поговоримо про це детальніше і оглянемо кадри звідти. Ну і росіяни не змогли відбити Курщину до 1 жовтня, як це наказував їм зробити Путін. Тепер бачимо, що вороже військо, путінське військо там на Курщині зосередилося на мародерстві у райцентрах. Є нові відео з Глушкового. Ну і взагалі аналітика по Курщині у нас сьогодні теж присутня. Окупанти тим часом вивішують свої прапори у різних районах Вугледара. Там ситуація серйозно погіршилася для українських сил оборони. Тривають бої в центральній частині міста на північних околицях Вугледара. І поступово українські військові виходять із міста. Фактично там на тому напрямку ворог має найбільше успіхів і просування. Тож про Донеччину сьогодні теж будемо говорити в деталях. Друзі, і в нас сьогодні 1 жовтня на календарі. Це означає, що ми відзначаємо в Україні День захисника і захисниці, День українських захисників. Вітаємо і від нашого колективу 24-го каналу, і від імені, я думаю, всієї нашої аудиторії огляду карти бойових дій наших захисників, наших військових, тих, хто обороняє Україну, завдяки кому ми є на карті світу, є наша батьківщина, і ми продовжуємо боротьбу проти ворога. Величезна подяка і уклін нашим військовим. Я думаю, сьогодні кожен наш глядач, кожна глядачка до цих привітань приєднається. Ну, і я особисто також свого батька вітаю, який зараз перебуває десь там на північному сході, на кордоні Сумщини, Курщини. І з приводу, власне, сьогоднішнього свята ми новий збір оголошуємо. Це збір, який довго чекав у нас у черзі, на авто для 47-ї окремої артилерійської бригади, для військових 1-го артилерійського дивізіону, які якраз от воюють на тому напрямку, який я сказав, це підрозділ, де мій батько служить. От у них давно є потреба в авто, яке могло би допомагати пересуватися в умовах бездоріжжя. Особливо зараз складно стало це робити зі зміною погодних умов восени. Тож допомагаємо закрити цей збір на позашляховик для наших захисників. Авто вже знайшли волонтери, доволі таки доступна ціна, воно не нове, але справне цілком, і ми вже частину коштів зібрали самі. Тут є сума, яку потрібно зараз закрити. Дуже розраховую я особисто на вашу таку активну підтримку цього збору. Є QR-код у нас, за яким можна на цей збір перейти і задонатити. Сподіваємось, цього тижня цей збір закрити. Ну і дякуємо всім нашим глядачам, хто активно, як завжди, долучається, донатить, підтримує наші сили оборони. От і, зокрема, і такі потреби ми для наших військових закриваємо. Отже, далі рухаємося безпосередньо до подій на полі бою. Почнемо якраз з Сумщини, з Курщини. І я нагадую про важливість реакції на наші відео. Писати коментарі важливо, ставити лайки чи дизлайки, поширювати наші відео. Все це вітається, і за це я окремо вам кажу дякую. Отже, по Курщині, як ми знаємо, фактично із перехоплень ворожих, із різних інсайдів, навіть і з боку російських Z-каналів, нібито існував такий наказ з боку російського командування стабілізувати ситуацію на Курщині і відбити території, відтіснити українські війська звідти до 1 жовтня. От якраз Кремль ставив таке завдання, і ми по карті бачимо, що це завдання не здійснилося, не вдалося російським військам відвоювати Суджанський район, інші райони, частину Коренівського, частину Глушківського району, де тепер уже останнім часом активні бойові дії розгорнулися і тривають, і в напрямку Глушкового українські військові продовжують активні бойові дії. Бої точаться, звичайно, по різних ділянках фронту, і біля Коренєвого, і біля ріки Сейм, і не можна сказати, що задумка, так би мовити, українського війська завдати оцей фланговий удар в бік Глушкового з боку Веселого, з боку Ведмежого спрацювала на 100%. Такий прорив до Глушкового до кінця не вдався. Але вдалося створити ще одну зону бойових дій, ще один такий фронт, відрізок у Курській області. І це змушує ворога розділяти свої ресурси, резерви для того, аби реагувати вже на різні виклики. Ну, російські військові тим часом розуміють, що до 1 жовтня вони ж ніяк не встигали відвоювати Курщину. І вони часу даремно не гаяли, продовжували мародерити у російській
українських населених пунктах. Є у нас кадри свіжі з Глушкового, де видно, що селище не тільки розбите, розгромлене обстрілами різноманітними, але от прямо ми бачимо вибиті двері магазинів, супермаркетів, обчищені, винесені полиці з товарами. Це от така картина у Глушковому, де розпостерігається. Бачимо різноманітні термінали, там все повиносили, розкорочили, що називається, і буквально розгром, запустіння панують повсюдно. Може, це і місцеві мешканці робили от під впливом тих подій, які в Глушковому відбувалися, але значною мірою до цього були долучені безпосередньо, не безпосередньо путінські військові, путінська армія. Це в Глушковому навіть не перебували ні однією ногою українські війська, тобто на підступах до Глушкового бої тривали, але не заходили українські війська в Глушкове, тобто все, що ми щойно бачили, це справа рук самих же росіян. Том Купер, австрійський військовий оглядач, аналітик, пише про Курщину дуже доступно і цікаво. І от у новому його огляді подій є фрагмент і про Курщину. Я зацитую цей фрагмент. Минулого тижня українці зірвали контрнаступ росіян, але своєю чергою не змогли взяти Глушкове. Росіяни не те, щоб дуже виснажені, вони весь час намагаються впорядкувати хаос, який створив їхній генштаб, який кинув частини 30 різних полків, бригад і дивізій на Курщину. Така солянка вийшла. Потім Путін підпорядкував їх ФСБ, і та успішно втратила до 20 тисяч із 40 тисяч зібраних тут військовослужбовців російського резерву, призначених для цих цілей. Незрозуміло, що дрібні російські атаки ведуться постійно, особливо на ділянці між Снагістю, Любимівкою і Обухівкою. Проводять їх насамперед, я навіть промалюю цей напрямок, це ділянка якраз від Снагості на Любимівку, ось тут стрілочкою можемо позначити. Проводять їх насамперед 51-й, 56-й повітряно-десантні полки і батальйон 200-ї мотострілецької бригади. Українці ж ротують втомлені батальйони, привозять свіжі, і треба сказати, що в росіян справді немає часу на війну. Останні кілька днів доблесні захисники з угрупування військ «Север» систематично грабують місцеві бізнеси, приватні будинки, і так по всій південно-західній Курщині. Ви все правильно прочитали, росіяни грабують росіян. Ланцюг командування угрупувань військ «Север» все ще недосконалий. Вона не має достатньої військової поліції, щоб взяти ситуацію під контроль. Тому краще зробити, ніж потім шкодувати, що не зробив. Отже, єдиною великою подією останніх 4-5 днів були контратаки російської 155-ї бригади морської піхоти на села Новий Путь, Веселий, і обидві були відбиті. Але не переживайте, ФСБ воюватиме до останнього морського піхотинця цього підрозділу. Це якраз мається на увазі Веселе, тут, де ми заштрахували, росіяни пробували стабілізувати ситуацію під Глушковим. Не дуже вийшло. Не дуже вийшло їм стабілізувати ситуацію і у Вовчанську, де російське військо намагалося відбити назад агрегатний завод у центрі Вовчанська. От ми наближаємося до цього району. Блакитним кольором позначено якраз район агрегатного заводу, який минулого тижня підрозділи ГУР взяли під контроль, тепер там тримають позиції інші підрозділи наших сил оборони. І що там відбулося? Отже, росіяни вчора поперли раптово великою кількістю БМП, МТЛБ, тобто бронетехніку, яка возить піхоту і штурмові підрозділи, на агрегатний завод. Висунулись туди великі кількості. Принаймні про 17 одиниць техніки воєнної писали наші телеграм-канали. Військові, такі як говорять снайпер, офіцер плюс та інші. Отже, офіцер плюс написав, що отримали сьогодні радіоперехоплення росіян в районі Вовчанська. Один їхній ротний сказав, вчора пробували розвідку боєм. 17 знищених бойових броньованих машин – це для них розвідка боєм. Дурні, будемо так цензурно висловлюватись. Нехай спробують ще, хлопці готові. Можемо показати скріншот, власне кажучи, одного із цих розбитих броньовиків російських. Це МТЛБшка, повністю розкорочена. Ясно, що темними плямами я позамальовував те, чого показувати
не можна. І ну, ви розумієте, що там лежить так, під цими плямами. Це лише одна із бронемашин, яка була повністю розбита в районі агрегатного заводу. Є декілька таких кадрів, я зустрічав декілька. До кінця не можу провести експертизу, чи це одна машина з різних ракурсів, так знята з дрона, чи це різні машини. Але принаймні от два джерела, яких ми постійно цитуємо, «Офіцер Плюс» і «Говорять снайпер», це телеграм-канал «Айдарів», це Станіслава Бунятова, стверджують, що росіяни у цих боях за агрегатний завод вчора втратили 17 одиниць техніки. Це 16 МТЛБ, якими возять піхоту. Вони для цього призначені ці машини. І одна бойова машина піхоти, одна БМП. Усі були розбиті в ході одного бою. Значить, по втратах не техніки, а живої сили, оцінка така. Близько сотні вбитими росіяни втратили. Ну, там справді, ну, просто купи тіл валяються. Не знаю, чи сотню можна нарахувати на всіх оприлюднених кадрах, але от стверджують, що багато, що до сотні. Ну, десятки точно. Це те, що можна порахувати. Але от є інформація від «Говорять снайпера», що 100 вбитими і 25 пораненими. Ну, це повний розгром, абсолютно. Провели операцію військової 57-ї окремої мотопіхотної бригади, як пише про це «Говорять снайпер», і ну просто завдали ворогу ну капітальних втрат. Розвідкою, боєм це ж ніяк не назвеш, це просто повне фіаско. Їхали на повному ходу, вдарилися в штангу і почали вже підбирати тих, хто вижив у цьому бою, катастрофічному для росіян. Як далі вони будуть діяти, цікаво поспостерігати, ну, бо такими темпами там росіяни Вовчанську швиденько закінчаться. Ну, нібито розгнівавшись, окупанти кинули на центр Вовчанська 1,5-тонну бомбу і зняли це на камеру. От вони продемонстрували всю свою мощь ось цими кадрами. Російська авіація – це справді величезна проблема. От нібито по позиціях українських військ прилетіла така 1,5-тонна ФАБ-1500. Ну, грандіозний вибух, звичайно, вибухова хвиля накрила там кілька прилеглих кварталів, повністю понищених. Який ефект від того вибуху, ну, тобто, які втрати з нашого боку, я наразі не зустрічав оцінок, росіяни самі не можуть тут зійтися в якійсь одній своїй версії оцінці. Ну, і тим часом той же Том Купер про Вовчанськ пише, що за останній час є чимало гарних новин з Вовчанська. Приблизно від 20 вересня українські сили, в тому числі Легіон Свобода Росії, просуваються до північних частин міста і фактично витісняють росіян із залишків їхніх позицій у північному Вовчанську. Ми бачимо по карті Deep State, що ще значна частина Вовчанська тут перед під російським контролем перебуває, але поступово відбувається витіснення російських сил звідси, і просто карту поки що не змінювали, а процеси то вони йдуть. Ну, насправді це вже не місто, а руїни того, що колись було Вовчанськом. Росіяни перекинули звідси на Курщину стільки своїх військ, що не витримують тиску українських військ, знову і знову намагаються контратакувати і в районі Глибокого на півночі Харківщини, але швидко стають в лапках хорошими. Ну, ось така ситуація у нас по півночі Харківщини. Стосовно безпосередньо Куп'янського району, міста Куп'янськ, у нас якихось значних змін немає, але далі на південь, це теж Куп'янський район, зрештою, в районі Піщаного, ситуація кращою не стала. Так, тут вдалося відбити накат ворога, причому на бронетехніці в бік ріки Оскіл нашим захисникам. Бронетехніка вже шурує і на Слобожанщині дуже активно на різних ділянках фронту, штурмує цей район Торського, Невського, Ямполівки, де 67-ма бригада, 63-я, ще декілька бригад суміжних там обороняють нашу землю, ми зараз дійдемо до цього району. Але і от тут, в районі Колісниківки, Кругляківки, де ворог пробивається на Оскіл, теж такі атаки механізовані були зафіксовані і були відбиті, зрештою. Той же Купер, сьогодні будемо його цитувати, в нього вийшов непоганий дійсно звіт і огляд про події на фронті. Той же Купер про цей напрямок і цей відрізок фронту пише таке. Росіяни розширили своє проникнення на лінію фронту ЗСУ в районі Піщаного і перебувають лише в якихось тисячі метрах, ну, в кілометрі від Кругляківки, на отже, ріки Оскіл. 110-та окрема механізація
механізована бригада імені генерал-хорунжого Марка Безручка і 115-та окрема механізована бригада ЗСУ дають тут відсіч усім, що мають, але цього просто недостатньо. Як я писав в одному з нещодавних оглядів, можливо, український генштаб надійшли їм підкріплення десь у січні місяці. З певною гіркою іронією пише Купер. Справді, часто такі дії генштабу є доволі запізнілими, як виглядає. Треба визнати, що на південний сектор цієї ділянки фронту я майже місяць не звертав уваги, пише Купер. Тож був здивований, коли дізнався, що росіяни увійшли до Макіївки і Невського. Зараз ми й туди карту перемістимо. Це вже район ріки Чорний Жеребець, і ми бачимо по змінах на мапі Діпстейт, що Невське все більше перебуває під червоною цією барвою, і це означає, що фактично Невське захоплене росіянами. Обидва ці села важливі у тому сенсі, що вони розміщені, розташовані на річці Чорний Жеребець. Тут є переправи через ту річку, або були колись, зараз, очевидно, знищені. І ворог в такий спосіб ізолював наше вклинення, наш плацдарм на схід від Жеребця між цими селами і під загрозою, зокрема, цей район. Звідси, очевидно, треба виходити, а може вже і вийшли наші військові, зважаючи на зміну ситуації у цьому районі. Отже, Купер пише, що значить, у ці два села увійшли російські окупанти. Також здивувався, що 66-та окрема механізована бригада імені Мстислава Хороброго знову гасить пожежі в цьому районі. Що сказати, ще один підрозділ ЗСУ, який воює роками без перепочинку. Останній, на моїй пам'яті, раз, коли 66-та бригада була в лапках вільна, це був серпень 22-го року. Єдина відмінність від деяких інших випадків полягає в тому, що її кілька місяців тому поселили батальйоном латиноамериканських добровольців. Ну, це підсилення, звичайно, але порівняно не суттєве. Сподіваюся, що командування цієї бригади навчилося цінувати присутність цих досвідчених і холоднокровних бійців, про добровольців з Латинської Америки, пише Том Купер. Ну і з цього ж району, з Лиманського напрямку, у нас є кадри від 63-ї окремої механізованої бригади, яку я часто забуваю згадати в контексті боїв на Лиманському напрямку. Азов згадую часто, а 63-ю буває забуваю згадувати, за що перепрошую сьогодні. От в такий спосіб можемо принести свої вибачення 63-й бригаді і показати їхню роботу на напрямку знищення російських окупантів, їхньої техніки. Показати можемо далеко не все, бо безпосередньо знищення піхоти ми на Ютубі, звичайно, не показуємо. Але підкреслюємо те, що отут, у цьому секторі, на Слобожанщині, російські спроби атакувати, прориватися стримують не тільки бригади Національної гвардії України, такі як Азов, але і бригади якраз Збройних сил України, 63-я, 66-ту ми вже згадали, знову ж таки, 67-ма бригада українських добровольців, яка тут воює, і дуже тяжка ситуація от останнім часом складається от в районі Тернів, Ямполівки, Торського, і каби летять, і ворожі штурми на наші позиції постійні, і втрати є. Тому, насправді, тут на Лиманському напрямку ситуація дуже і дуже гаряча останнім часом. Далі рухаємося в бік Торецька. Сьогодні оминаємо Часів Яр. Я лише скажу коротко, що гарячі бої в районі Кліщіївки, і тут самовіддано тримають оборону наші військові. Але оця ця ділянка на південь від Часового Яру зараз дуже непроста. Торецьк. Про Торецьк можемо сказати те, що ворог присутній на східних околицях міста, і от в районі, який підписаний Нахалівка, так, оце південно-східні такі околиці Торецька, бачимо заштрихований такий район, знову ж таки, кількасот метрів просування ворога, це безпосередньо в Торецьку. Ми в Торецьк вчора показували, наскільки місто понищене, які бої там тривають, з підривами будівель, зі штурмами будівель, за кожен будинок йдуть бої, ще кілька багатоповерхівок тут собі росіяни віджали за останній час, і бої дуже тут активні. Крім того, по Нью-Йорку ситуація така, що вже фактично констатують повне взяття Нью-Йорка
окупантами різноманітні наші оглядачі. Бої точаться зараз за Неліпівку, за північні такі окраїни Нью-Йорка, або підходи навіть до Нью-Йорка, так і село Неліпівка, яке на північ від Нью-Йорка розташоване. І тут, і там точаться бої, до речі, підрозділи Азова і тут задіяні в районі Нью-Йорка і Неліпівки, і чинять спротив ворогу. Той же офіцер Плюс пише про те, що дуже активно росіяни піхотою тиснуть в обидвох цих районах, Турецька і Неліпівка. І за Нью-Йорк гріх, каже, щось говорити в бік Азова, бо хлопці виконали завдання на 150%. Затримали ворога, відбили вагому частину міста, але якщо сусіди не змогли довго, ну, зацитую оригінал, роздуплитись і здавали позиції, це не мої слова, це слова, власне, джерела офіцер Плюс, телеграм-канал, то триматись там, тим більше просуватися далі в глибину, підставляючи фланг під бік, під удар ворога, не мало жодного сенсу. Тим не менше, Азов добряче погасив пожежу на напрямку, і там тепер відносно стабільно, хоча не було ні дня без штурмів. Ну, а далі від турецького напрямку на Покровський рухаємося. Тут якихось значних змін не було, окрім того, що поступово росіяни широкою смугою рухаються на південний захід від Новогродівки і Маринівки. І вчора були якісь такі подібні зафіксовані зміни по карті. Зараз я зміщу її, щоб було видно добре. Значить, в цьому районі пам'ятаємо, що вчора от окупанти приблизно до цій смузі просунулися. За сьогодні маємо подібне просування по широкій дуже смузі, в кілька кілометрів, фактично від околиць Лисівки, від водойми, яка тут розташована, аж до Маринівки, до траси, яка проходить тут вздовж, на північ від Селидового, в бік Карлівки. От окупанти тут пробують просунутися далі, ближче до Селидового, на північ Селидового, і вже розгорнути тут штурми, атакувати місто з півночі. Подібні рухи ворог здійснює і на південь від Селидового, в районі Цукуриного, але наразі ми бачимо, що вдається тут окупантів стримувати. Ця дорога, яка веде від Цукуриного на Селидове, це напрямок ворожих атак, і з цього флангу теж вони на Селидове відбуваються. Тут задіяні декілька підрозділів, напевно, найвідоміший це підрозділ Вовки да Вінчі, який теж діє у цьому медійно найвідоміший, скажімо так, але й бригади різноманітні тут наші тримають оборону і, ну, і стримують ворога. Що стосується Невельського виступу, то ми фактично читаємо про те, що і знаємо від наших військових, що окупанти прагнуть закріпитися в селищі Гірник, чи Гірник, чи Гірник, і вже на північних околицях були присутні, от постійно вони намагаються на цих рубежах закріпитися і нав'язати активні бої за цей населений пункт, де, як ви бачите, сходяться декілька доріг, тут перехрестя, повороти, роз'їзди в різні напрямки до різних населених пунктів, тому Гірник так цікавить ворога. Ну і за желанне друге йдуть бої. В принципі, якихось теж драматичних подій, які би були пов'язані із закриттям цієї кишені біля Красногорівки і Невельського не відбулося. І поступово, власне, тут, звичайно, зменшується цей виступ, але бої тривають в доволі контрольований спосіб. На Курахівському ж напрямку знову кажуть, що відновилися механізовані штурми кілька днів тому, вже ніби були попередні висновки, що ворога техніка закінчується. Ну і порівняно з попередніми тижнями її справді стало менше, тобто таких штурмів по 40-30 одиниць техніки вже ми не спостерігали якийсь час в районі Максиміліанівки, Гострого, Олександрополя, але от знову ж таки вже згаданий офіцер Плюс написав сьогодні чи вчора ввечері пізно про те, що хоча ворог трохи збавив темп, але спроби штурму продовжуються, відбуваються. От штурмують по 5 одиниць техніки стабільно, лише одній із 5, як правило, вдається вижити. От, на жаль, ворог закріпився в Гострому і вже звідси намагається зайти в Максиміліанівку або навіть обійти Максиміліанівку і вискочити на дорогу до Курахового. Тобто це йде мова про такий якийсь об'їзд, спробу, власне кажучи, вийти на трасу до Курахового. І отут відбуваються постійні зіткнення
зіткнення з ворогом по цьому напрямку. По Курахівському напрямку в нас є кадри от якраз відбиття одного з таких останніх ворожих штурмів від 79-ї Таврійської бригади. Кажуть, що наші військові, наші десантники 79-ки, що 19 одиниць техніки ворог застосував в цьому штурмі. Це дуже і дуже немало. От і намагалися прориватися вони тут в районі села Костянтинівка, це трохи південніше того напрямку, який ми щойно оглядали, але теж, по суті, Курахівський напрямок. І 11 бойових броньованих машин з піхотою і за підтримки 8 танків рухалися, штурмували в районі Костянтинівки, наштовхнулись на опір десантників із 79-ки. Костянтинівка ось у нас зараз якраз на екрані. Відповідно, значну частину цієї ворожої техніки було знищено. 4 танки, 2 бронемашини з окупантами. В цій атаці ліквідовано 23 окупантів. Стільки ж поранено, всі інші, значить, вирішили відступити. При цьому це от кількома днями раніше біля Костянтинівки такий штурм відбувався. Штурми ворожі тривають в районі Вугледара постійно. І, на жаль, є тут і просування з боку ворога. Ось ми бачимо, по якій широкій смузі з флангу на Вугледар ворог просунувся південніше Водяного і на північний схід від Вугледара. Саме місто, ми тут навіть переключимо на супутник карту, щоб бачити чітко обриси Вугледара. Саме місто переважно перебуває або в сірій зоні, або ж північні його околиці контролюють українські війська. Але ми розуміємо із кадрів об'єктивного контролю, що ворог точно присутній на південно-східних околицях Вугледара, з тут жовтим кольором позначеному. І фактично уже ворог присутній також по всій західній ці околиці Вугледара аж до північного заходу. Тобто звідси теж росіяни вже зайшли в Вугледар і закріпилися. Ну, можемо, в принципі, припустити, що наші війська вийшли з південної частини Вугледара, бо там залишатися дуже небезпечно і ймовірно, от вони якраз обороняють цю північну частину, даючи можливість відійти нашим основним силам з Вугледара ґрунтовими дорогами на північ. Це так дуже схематично виглядає ситуація по Вугледару. Кадри з ворожими прапорами над Вугледаром з'явилися вчора надвечір. От, зокрема, ми бачимо такі кадри, наприклад, на південно-східних околицях, на висотках Вугледара. Це вчора вже росіяни опублікували, де вони вимахують своїми ганчірками з верхніх поверхів будівель у Вугледарі. Ну і вже сьогодні активно розповсюдились кадри російського прапора над гаражним кооперативом на північному заході Вугледара. Оце якраз цими червоними колами позначено ті райони, де росіяни присутні. Ми це і на карті намалювали щойно. Ми бачимо, вони над гаражним кооперативом вивішують свій прапор. Ну, якщо ворог доволі вільно себе так почуває, відкрито вилазить на якісь високі точки, де може і снайпер зняти, значить, цього окупанта, так, над гаражним кооперативом на північній захід, на північно-західній околиці Вугледара, це означає, що фактично весь західний фланг, край Вугледара ворог контролює і почуває себе доволі впевнено в цьому просуванні в місті. Там ще тривають бої в центральній частині міста. Пишуть про ці бої і представники влади на Донеччині. От голова Донецької ОВА Філашкін повідомив, що бої йдуть в межах міста. В населеному пункті перебувають 107 цивільних мешканців. Дітей, на щастя, всіх з Вугледара евакуювали. Тобто сотня людей, які залишаються, це ті, хто, очевидно, росіян чекали у Вугледарі. От сотня з 10 чи більше тисяч, хто там у Вугледарі жив. От така арифметика. Далі, значить, Мирошников, Богдан Мирошников, оглядач, пише про Вугледар таке. Головні події відбуваються на флангах, де основна мета ворога – забезпечення повного контролю над автошляхом Богоявленка-Вугледар, а також шляху від 3-ї шахти до Богоявленки. Ми віддалимо карту і якраз глянемо, про що мова йде. Значить, у нас є дорога на Богоявленку, а це село, куди відходять українські війська. Ось дорога йде отак.
Відповідно, на цю дорогу виходять і ґрунтові шляхи, от, зокрема, від третьої шахти, ну, приблизно так намалюємо, дуже грубо. Тут є і ще одна ґрунтова дорога. Вони виходять на цю основну дорогу до села. Відповідно, росіяни прагнуть перерізати ці дороги, і тому так стараються на флангах атакувати, рухатись вперед, перерізати ці дороги. Отже, схематична ситуація нам зрозуміла. Окупанти прагнуть перерізати ґрунтові дороги, які ведуть від міста. Просування флангів по кордонах міста для формування кільця оточення загальмувалося. Ну, не саме по собі загальмувало, зрозуміло, це наші війська стримують ці ворожі прориви і просування флангів, аби дати можливість відійти 72-й бригаді. Сама ж 72-га бригада залишила певні підрозділи, які прикривають цей відхід. Задіяння там і інші підрозділи, зокрема перший окремий штурмовий батальйон імені Дмитра Куцюбайла, Давінчі, є вовки Давінчі, є такий перший окремий штурмовий батальйон, як ми знаємо. Він воює, зокрема, тут зараз в районі Водяного і стримує ворога з флангу. Дуже важливу місію виконує в складних умовах цей штурмовий батальйон. Але ситуація дуже складна. Офіцер Плюс теж про це пише, що важка надзвичайна ситуація. І пише про те, що якщо я раніше сумнівався в тому, що можна довести ситуацію до такого стану, тепер, на жаль, сумніви відсіялись. І цитує слова бійця 72-ї бригади, який сидить не в окопі і добре володіє обстановкою, не буде перебільшувати. Я теж зацитую цей допис. Офіцер Плюс, нагадує джерело. Написано російською, тому я по ходу буду перекладати. Привіт, ситуація лайно. Зараз іде штурм із трьох боків. Водяне, Причистівка, Павлівка. Росіяни пролізли на південь і на захід міста. Там ідуть важкі бої. Піша дорога добре пристріляна з мінометів і стволки. Дуже багато дронів противника, які контролять увесь шлях. В середньому, якщо з міста виходять групи по людей 10, то буває, що доходять 5-6. Команда, тобто втрати до 50% можуть сягати при такому виході. Це з цього джерела ми дізнаємося. Командування обіцяє ротацію вже з тиждень, але постійно відтягує через зовнішні зміни і кажуть триматися. Ну, вже пізно проводити, очевидно, ротацію, треба відводити війська, ротацію проводити вже на нових рубежах, на нових позиціях. Евакуації немає взагалі, так як БМП навіть не встигають до Вугледара доїхати, бо у них відразу працюють, і там дуже багато важких трьохсотих, яких потрібно нести пішки на собі під дронами. Отож, багато вбитих лежать просто по дорогах. Це, власне, таке джерело, якому варто довіряти. Офіцер Плюс наразі от таку картину описує. Ситуація, бачимо, важка, дуже-дуже тяжка, із втратами виходять підрозділи 72-ї бригади, судячи з цього допису, і очевидно, що з Богоявленки в Угледар заїхати на бронетехніці, аби вивезти людей, дуже складно, тому що там кілометрів 8 просто чистого степу, який проглядається, прострілюється, і ясно, що техніка – це ціль для ворога, яка дуже-дуже помітна. Пише, значить, цей же військовий із згаданого телеграм-каналу, офіцер Плюс. Думаю, що за цей пост мене викличуть на розмову, але коли на кону життя бійців, то хай так і буде. Якщо командування 72-ї МБР реагує на щось тільки через розголос, то такі деморалізуючі пости – тільки їхня провина. Я нагадаю, що в 72-й бригаді змінили командира бригади, полковника Івана Вінніка, днями. Ну і це теж з певним нерозумінням було зустрінуто і бійцями цієї бригади, і загалом тими, хто пише про війну, допомагає нашим військовим і так далі. Тому ситуація, ну, з багатьма, скажімо так, невідомими і питаннями дуже важливими стосовно ситуації по Вугледару. Отже, ще ми маємо повідомлення з Запоріжжя і з Херсона, але це не так стосується бойових дій у цих районах, як ситуації безпосередньо в містах. Адже сьогодні зранку росіяни атакували кабами і обстріляли як Запоріжжя, так і Херсон. Обстріли ці були, звісно, і в Харківській області, і в Сумській, і на Донеччині. Але от у Запоріжжі і Херсоні, двох українських обласних центрах, справді
тяжка ситуація внаслідок скидів, кабів і атак, і там є загиблі. По Запоріжжю в нас, ну, є в нас, до речі, фото цієї багатоповерхівки, яку зачепив каб, там видно верхні поверхи дуже поруйновано, а це, ну, будинок, здається, поверхів на 12, щонайменше, і от його зачепило російською бомбою керованою. Загалом 6 кабів скинули на місто Запоріжжя сьогодні в першій половині дня. Одна щонайменше людина загинула, 5 поранені. Може ця інформація змінитися до вечора, але це от дані, які маю на цей момент від Запорізької ОВА. По Херсону є у нас відео, ми його відредагували, коротенький фрагмент покажемо. Там просто ми знаємо, що люди на вулицях прямо вбиті лежали. І внаслідок російського обстрілу і атак, і як бомбових ударів, так і просто ударів ствольної артилерії, у місті було обстріляно ринок, і там люди зранку перебували. Причому це відбувалося прямо в 9-й годині ранку, коли зупиняються люди вшанувати пам'ять наших полеглих військових, захисників і захисниць. В цей момент окупанти вдарили по ринку, по вулицях Херсона. 7 людей загинуло, і є поранені, яким надається медична допомога. Ну, абсолютно ниций, підлий вчинок з боку ворога. Ну, з таким ворогом і воюємо, знаємо усі його якості. От такі абсолютно брутальні, абсолютно варварські нахили, от вони вкотре проявилися сьогодні з боку ворога. Отже, на цьому ставимо сьогодні крапку, друзі. Тримаємося разом, підтримуємо сили оборони на шляху до нашої перемоги в боротьбі із окупантом, із загарбником. І зустрінемося обов'язково вже завтра в новому огляді карти бойових дій. До зустрічі.